Хочу відзначити і нагадати, що ми збільшуємо газ власного видобутку. Ці показники зростають. На сьогоднішній день і в цьому році «Нафтогаз» зробив рекордну кількість нових свердловин. І в наступному році ми продовжуємо цей тренд. Тому, коли ви кажете про наші традиції імпортувати, то ми від них поступово відмовляємось. Цю зиму ми плануємо пройти за рахунок газу українського видобутку. І наші розрахунки підтверджують таку можливість. Ми абсолютно впевнено дивимося в зиму, яка очікується. Газу у нас достатньо, тарифи стабільні. Прошу використовувати і забезпечувати енергоефективні заходи, тому що маємо ефективно і відповідально відноситися до цього типу енергії, який для нас є, ще раз підкреслюю, це український видобуток, це наше з вами спільне досягнення.